Клінічна класифікація ВІЛ-інфекції. Завдання, яке ми повинні сьогодні розглянути, це знати клінічну класифікацію стадії ВІЛ-інфекції у дорослих та підлітків та вміти визначати клінічну стадію ВІЛ-інфекції. В Україні використовується переглянута клінічна класифікація стадії ВІЛ-інфекції у дорослих і підлітків, яка розроблена ВОЗ у 2006 році. Відповідно до національного українського протоколу, наказ 551 від 2010 року, в Україні вона переглянута і відповідно включає в себе гостру ВІЛ-інфекцію і 4 клінічні стадії захворювання. Відповідно до класифікації, діагноз ВІЛ-інфекції встановлюється на підставі визначення чи діагностування різних симптомів чи захворювань, які мають місце у пацієнта. Якщо подивитися на перебіг ВІЛ-інфекції, який представлений на цьому слайді, у хворого, який не отримує АРТ, то можна побачити, що вже після інфікування має місце дуже швидкий ріст кількості віруса у крові пацієнта, тобто ріст вірусного навантаження. Він досягає максимуму у період гострої фази ВІЛ-інфекції чи гострого ретровірусного синдрому, як він ще називається. Відповідно, по завершенні гострої фази рівень вірусного навантаження знижується. Далі він залишається десь на одному рівні досить довгий час, до 5-10 років. І знов зростає вже на термінальній стадії ВІЛ-інфекції. Відповідно до зростання рівня вірусного навантаження відбувається також зниження паралельне рівня CD4 лімфоцитів, основних клітин, які уражує ВІЛ. Ви бачите, що вже на етапі гострої ВІЛ-інфекції відбувається значний такий спад кількості CD4 лімфоцитів, але потім відбувається дещо відновлення їх кількості. І впродовж років інфікування при наступному перебігу ВІЛ-інфекції паралельно з підвищенням рівня вірусного навантаження відбувається зниження кількості CD4 лімфоцитів. Коли рівень CD4 лімфоцитів знижується десь до 500 і менше, від 500 до 300 клітин, у хворого вже мають місце ураження, неспецифічні, наприклад, бактеріальні пневмонії, чи розвиток туберкульозу легень можливий. При зниженні кількості менше 300, менше 200 клітин на мікролітр, у хворого вже розвиваються опортуністичні інфекції, мають місце виражена симптоматика, і найбільш тяжкі опортуністичні інфекції розвиваються при кількості CD4 лімфоцитів менше 50 у мікролітрі. У цей час ви бачите, відповідно, значно зростає рівень вірусного навантаження. Тобто показники CD4 вірусного навантаження, вони зворотньо пропорційні. При гострій ВІЛ-інфекції, або, як вона ще називається, гострий ретровірусний синдром, ця фаза ВІЛ-інфекції має місце десь у половини хворих, і найчастіше вона перебігає у вигляді мононуклеозоподібного синдрому, при якому є лихоманка, збільшення лімфатичних вузлів, фарингіт, можуть бути різні екзантеми,
а також міалгія артралгії і гепатоспленомегалія. Також зустрічаються втрата ваги, головний біль і неврологічні симптоми. Неврологічна клініка зазвичай проявляється у вигляді серозного менінгіту. Загалом тривалість гострої фази не перевищує десь одного місяця, і далі більшість симптомів зникає. Відповідно, в крові, як ми вже казали, на кінець гострої фази підвищується знов кількість CD4 лімфоцитів. Ну, хворі, які мають безсимптомний перебіг, вони не звертаються за медичною допомогою. Відповідно, діагностувати ВІЛ-інфекцію у них на цей період дуже складно. Якщо ми зможемо виявити пацієнта з гострою ВІЛ-інфекцією, то це буде дуже позитивний прогностичний момент як для самого пацієнта, відповідно до того, що ми зможемо адекватно призначити йому лікування антиретровірусними препаратами. З іншого боку, як пацієнт, який може передавати ВІЛ іншим хворим, він своє значення вже втратить. Загалом, якщо подивитися на симптоми, то можна бачити, що це мононуклеозоподібний так званий синдром. Відповідно, якщо лікар бачить такі симптоми у пацієнта, то він обов'язково повинен провести консультування і тестування на ВІЛ-інфекцію. Перша клінічна стадія теж може перебігати у двох формах. Це безсимптомний перебіг чи персистуюча генералізована лімфаденопатія, яка характеризується наявністю безболісних, збільшених понад 1 см лімфовузлів, двох і більше різних груп, за винятком пахових, тривалістю понад 3 місяці за відсутності інших причин їх збільшення. Збільшення розмірів лімфоузлів і наявність лімфаденопатії пов'язано безпосередньо з реплікацією ВІЛ у лімфоїдній тканині, безпосередньо у лімфовузлах, і саме за рахунок цього має місце ці прояви. При другій клінічній стадії мають місце рецидивуючі бактеріальні інфекції верхніх дихальних шляхів, синоїти, атити, танзиліти, перизувальний лишай, ангулярний хіліт, автозні стоматити, папульозний та себорейний дерматити, грибкове ураження нігтів. Ось, наприклад, себорейний дерматит, ви можете бачити характерні ураження шкіри обличчя. Оперизувальний лишай, як рецидив варицеозостер-вірусної інфекції, ураження на рівні 1-2 дерматомів характеризується типовою везикульозно-папульозною висипкою. Також в клінічній картині превалює виражений больовий синдром. Діагноз, як правило, не потребує додаткових методів обстеження і виставляється за клінічними даними. Третя клінічна стадія. На цій стадії характерна наявність немотивованої хронічної діареї тривалістю понад 1 місяць, рецидивуючий кандидоз ротової порожнини, волосиста лейкоплакія язику, важкі бактеріальні інфекції, такі як пневмонія, менінгіти, емпієми, остеоміеліти, гострий некротизуючий виразковий стоматит, гінгівіт. Ну, ось, наприклад, волосиста лейкоплакія язика. Збудником цього захворювання є вірус Епштейна-Бара, характеризується появою нальоту
такого білого кольору, зазвичай на бокових частинах язика, хоча іноді на центральній зоні язику може зустрічатися. При цьому не можна шпателем зняти зішкріпс, на відміну від кандидозного ураження. Зазвичай діагноз встановлюється за клінічними даними, не потребує якогось тіатропного лікування окремого і на фоні антиретровірусної терапії має місце регрес клінічної симптоматики. Кандидозний стоматит. В клінічній картині превалює поява нальотів таких білого або біло-жовтого кольору, які дуже легко можна зняти за допомогою шпателю. При мікроскопії можна бачити велику кількість міцелію. Встановлення діагнозу досить просте. Зазвичай кандидозний стоматит може переходити далі в орофарингеальний кандидоз. І тому, наприклад, кандидоз травоходу, який може мати місце вже на четвертій клінічній стадії, він завжди супроводжується, як правило, орофарингеальним кандидозом чи кандидозом ротової порожнини. Четверта клінічна стадія характеризується наявністю СНІД-індикаторних так званих захворювань. Перелік цих захворювань з'ясований, вони віднесені до четвертої клінічної стадії. Відповідно, якщо діагностується якесь з цих захворювань, хворий відноситься до четвертої клінічної стадії. Ну, ми розуміємо, що четверта клінічна стадія – це є та стадія СНІДу, яка була в попередніх класифікаціях. В Україні, відповідно до переглянутої класифікації ВОЗ 2006 року, до четвертої клінічної стадії віднесені всі форми туберкульозу, як легеневі форми, так і позалегеневі. Серед позалегеневих форм туберкульоз лімфатичних вузлів досить часто зустрічається у хворих в цій стадії. Також сюди відносяться нетуберкульозні мікобактеріальні інфекції або дисеміновані форми, так званий MAC-комплекс. Найбільш частішим збудником є Mycobacterium avium intracellulare, який відноситься до атипових так званих збудників. Пневмоцистна пневмонія. Рецидивуючі бактеріальні пневмонії, два та більше епізодів протягом одного року спостереження. Рецидивуюча сальмонельозна бактеріемія викликана нетифоїдними сальмонелами, тобто генералізовані форми сальмонельозу. Цитомегаловірусний ретиніт та загалом генералізована цитомегаловірусна інфекція, яка може перебігати як з ретинітом, так і з ураженням шлунково-кишкового тракту або головного мозку. Хронічна або персистуюча інфекція викликана вірусом простого герпесу. Тривалістю понад один місяць – це важливий строк. Тобто, коли ураження, які з'являються на слизових оболонках чи на шкірі, не епітелізуються протягом одного і більше місяців. Тільки ці форми відносяться до четвертої клінічної стадії. Прогресуюча множинна лейкоенцефалопатія, демілінізуючі ураження, що пов'язане з вірусом JC, який викликає демілінізацію в центральній нервовій системі, і прогресуючи наростання неврологічної симптоматики та нейрокогнітивних порушень. Токсоплазмоз головного мозку, також сюди відноситься висцеральний лішманіоз,
криптоспорідіоз, діарея тривалістю понад один місяць і хронічні форми ізоспорозу. Серед дисемінованих мікозів до четвертої стадії належать кандидози, кокцидіомікози, гістоплазмоз. Криптококовий менінгіт, позалегеневе форма криптококозу, також свідчить про наявність четвертої клінічної стадії. Саркома Капаши та вілоасоційовані злоякісні новоутворення. До них відноситься лімфома головного мозку, інвазивний рак шийки матки, карцинома прямої кишки. Т-клітинна лімфома Ходжкіна. Вілоасоційовані енцефалопатія, кардіоміопатія та нефропатія. Синдром виснаження, так звана вілка хексія, та немотивована втрата ваги 10% протягом 6 місяців останнього року. Ось, наприклад, саркома Капаши. Хворий з кожною формою, ви бачите типові такі бляшки або вузли, які розташовуються на шкірі. Такого темно-красного або коричневого кольору, плотні, достатньо щільні при пальпації, безболісні. В даному випадку має місце ураження як шкіри, так і слизових оболонок. Вже уражена кон'юнктива даного хворого. При саркомі Капаши ці елементи починають з'являтися на верхній половині обличчя, верхній половині тулубу і поширюються зверху донизу, якщо має місце саме саркома Капаши асоційована з ВІЛ-інфекцією. Етіологічним збудником саркоми Капаши вважається вірус герпесу 8 типу. Діагноз в класичних випадках при класичних елементах не потребує навіть патоморфологічної верифікації. Якщо клініка не дуже типова, то потребує для верифікації діагнозу необхідно виконувати біопсію кожи і наступне патоморфологічне дослідження з підтвердженням діагнозу саркоми Капаши. Токсоплазмоз головного мозку – досить часте ураження у хворих на ВІЛ-інфекцію в Україні. Характеризується, як правило, множинним ураженням головного мозку. Досить легко діагноз підтверджується за даними магнітно-резонансної томографії, при якій з використанням контрасту характерно множинні ураження головного мозку, які при контрастуванні мають вигляд кільця. Також характерний перифокальний виражений напряг, як в даному випадку ви бачите, що типово саме для токсоплазмозу головного мозку. Якщо у хворого на ВІЛ-інфекцію з тяжкою імуносупресією виявляється множинне ураження головного мозку, то саме токсоплазмоз є першим при діагностичному пошуку і в діагнозі такого пацієнту. Пневмоцистна пневмонія характеризується тяжким ураженням легень, розвитком інтерстиціальної пневмонії з порушенням газообміну. При цьому дуже інформативне дослідження – це комп'ютерна томографія, яка виявляє так звані легені типу матового скла. Ви бачите, як в даному випадку, приклад, який тут наведено. Це є свідченням саме інтерстиціальної пневмонії. Діагноз досить добре верифікується, якщо виявляються пневмоцисти у мокроті чи у бронхоальвеолярній рідині. Але отримання може бути утруднене, так як якщо у хворого виражена дихальна недостатність, то проведення бронхоскопії йому може бути неможливим.
В клінічній картині превалює дихальна недостатність і класична тріада пневмоцистозу – це виражена лихоманка, кашель та схуднення хворого. Згідно з загальними правилами, клінічна стадія ВІЛ-інфекції змінюється у конкретного пацієнта в міру прогресування захворювання. При цьому, якщо якесь захворювання при лікуванні ми можемо вилікувати, чи симптоми зникають, стадія ВІЛ-інфекції при цьому не переглядається і хворий залишається саме на цій стадії. В даному слайді ви бачите визначення випадку ВІЛ-інфекції СНІДу для здійснення епідеміологічного нагляду за рекомендаціями ВОЗ 2007 року. Ви бачите відповідність клінічної стадії відповідно до класифікації ВОЗ і абсолютної кількості CD4 лімфоцитів. Перша стадія – це, як правило, більше 500 клітин. Друга стадія – 350-499. Третя стадія – це 200-350. І четверта клінічна стадія, коли абсолютна кількість знижується нижче 200 клітин у мікролітрі або відносна кількість менше 15%. Таким чином, в Україні використовується клінічна класифікація стадії ВІЛ-інфекції ВОЗ 2006 року, яка переглянута 2010 року в Україні. Гостра ВІЛ-інфекція частіше проявляється як мононуклеозоподібний синдром. Перша клінічна стадія має безсимптомний часто перебіг або може проявлятися персистуючою генералізованою лімфоденопатією. І захворювання, які включені до четвертої клінічної стадії, при їх встановленні і підтвердженні клінічного діагнозу, хворий може відноситися до так званого СНІДу чи четвертої клінічної стадії завдяки саме наявності цих СНІД-індикаторних захворювань, які розвиваються при вкрай тяжкій імуносупресії, зокрема, в Україні на даний час саме СНІД-індикаторні захворювання є основною причиною смерті хворих з ВІЛ-інфекцією. Дякую за увагу.